Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. В Україні стартувала вступна кампанія 2020 року. У зв'язку з карантином внаслідок пандемії коронавірусу вона почалася значно пізніше, ніж зазвичай, і матиме певні відмінності від попередніх. Детальніше про це – перший проректор СумДПУ імені Макаренка професор Любов Пшенична. Літній період для будь-якого навчального закладу, і особливо для Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, є особливим періодом. Це і випуск, це і вступ на навчання. І ось можна сьогодні говорити, що вже практично стартувала вступна кампанія 2020 року. На сьогоднішній день ми, як ніколи, потрібні майбутньому абітурієнту, їх батькам, які цікавляться спеціальностями, умовами вступу, подачею документів, ну і іншими питаннями, які забезпечать успішний вступ, а й подальше навчання в університеті. З 1 серпня і по 10 серпня кожен абітурієнт, який бажає вступати на навчання, створює свій електронний кабінет. Але практика показує, що діти дуже часто роблять багато помилок і не можуть самостійно скористатися цією послугою. Тож у нас в університеті діє консультативний центр, який надає допомоги майбутньому абітурієнту організувати, створити цей електронний кабінет, подати туди документи, зареєструватися і вже бути впевнений в тому, що коли стартує вступна кампанія 13 серпня, можна буде подавати документи до тих навчальних закладів, які будуть обрані безпосередньо тим чи іншим вступником. Консультативний центр надає не тільки допомоги щодо реєстрації кабінетів, дає інформаційну допомогу щодо обрання професії, навчання в університеті, подачі документів, на яких посадах будуть працювати працівники, випускники тої чи іншої спеціальності чи освітньої програми, які рівні вищої освіти є в університеті і так далі. І цю кваліфікаційну допомогу дають і голова приймальної комісії, і відповідальний секретар, члени приймальної комісії, начальник відділу та працівники центру із професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання. Тому ми запрошуємо майбутніх наших студентів, нині абітурієнтів, отримати і консультації, і, звичайно, на навчання до нашого університету. Вступна кампанія – це кампанія, яка забезпечує університету майбутнє. Коли є в університеті студент, то існує і університет. Звичайно, що з цією метою ми підготували наказ «Вступна кампанія 2020 року». У нас діють телефони довіри, якщо виникають якісь непорозуміння стосовно із спілкуванням з нашими працівниками, можна звернутися за цими телефонами, отримати консультацію, отримати допомогу в тих питаннях, які цікавлять безпосередньо абітурієнтів чи їх батьків. І ще одною новинкою, яка безпосередньо є у нас в університеті, це те, що ті зміни, які внесені до закону про вищу освіту і ввійшли в дію з 3 липня 2020 року, то розповсюджено, що всі вищі навчальні заклади України на сьогоднішній день створюють центри освітні «Крим-Україна» та «Донбас-Україна» з метою залучення на навчання абітурієнтів, випускників із цих територій. В нашому університеті також створено такі центри, і ми сьогодні маємо можливість запросити випускників із території розмежування і з окупованих територій на навчання до нашого університету. Тим паче, що ми вже маємо такий досвід, у нас багато є переселенців, які навчаються в університеті, і вони тісно співпрацюють з нашими студентами і є активними учасниками студентського цікавого життя. Впродовж трьох серпневих декад в педагогічному університеті відбудуться творчі конкурси і вступні іспити для тих абітурієнтів, що вступають до СумДПУ імені Макаренка для здобуття освітнього рівня бакалавр,
на основі повної загальної середньої освіти як на місця державного замовлення, так і за кошти фізичних і юридичних осіб. З подробицями відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Іонова. Серпень у роботі приймальної комісії буде дуже напружено, оскільки Сумський державний педагогічний університет розпочав проведення творчих конкурсів і вступних іспитів для вступників на основі повної загальної середньої освіти, які претендують на місця державного або регіонального бюджету. Реєстрація на складання іспитів і творчих конкурсів триває з 23 липня по 3 серпня. Складання творчих конкурсів в Сумському державному педагогічному університеті передбачено на спеціальності 0,17 – фізична культура і спорт, 0,23 – образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, 0,24 – хореографія і 0,25 – музичне мистецтво. Складання творчих конкурсів відбудеться 4 серпня і 10 серпня. Вступні випробування – відбудеться також у період з 1 по 12 серпня для вступників пільгових категорій, до яких у нас особливе ставлення – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, особи, визнані учасниками Революції Гідності, учасники бойових дій, особи, які мають захворювання або патологічні стани, які зазначені у переліку захворювань або патологічних станів. Українську мову і літературу вступники можуть скласти 1 або 7 серпня, фізику або біологію – 3 або 8 серпня, математику або географію – 4 або 10 серпня, хімію, іноземну мову – 5 або 11 серпня, історію України – 6 або 12 серпня. Вступники, які не встигли скласти творчі конкурси або вступні іспити в період з 1 по 12 серпня, можуть скласти їх в період із 17 по 22 серпня і претендувати на місця за кошти фізичних або юридичних осіб. Реєстрація і подача заяв відбуватиметься із 13 серпня по 16 серпня. Шановні вступники, обирайте для отримання освіти наш навчальний заклад. Сумський державний педагогічний університет – це вдалий старт у майбутнє життя. Минулої програми ми повідомляли про присудження кандидату економічних наук, доценту кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету Віталію Омельяненку премії Кабінету міністрів України для молодих науковців. А днями Віталій Анатолійович досяг нового успіху на науковій ниві. У лондонському видавництві Agenda Publishing House під редакцією професора Талінського технологічного університету Ольги Прокопенко та доцента Віталія Омельяненка вийшла друком монографія National Development Goals – Innovation Framework. У ній розкриті теоретичні та прикладні основи розробки інноваційної політики на мікро- та макрорівнях економіки. Досліджено сучасний стан та напрями удосконалення системи неперервної освіти з урахуванням зарубіжного досвіду. Проаналізовано вплив людського капіталу на інноваційний розвиток, досліджено методологію та організацію зеленого туризму. Видання цієї монографії є результатом виконання під керівництвом Віталія Омельяненка Держбюджетного наукового проєкту молодих вчених України та гранту Archimedes Foundation Естонія. До авторського колективу монографії увійшли вчені та практики з Естонії, Польщі і України. З її електронною версією можна буде ознайомитись у електронному репозитарії СумДПУ імені Макаренка. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. Головною спортивною подією останньої липневої декади в Сумах став чемпіонат області з легкої атлетики, який відбувся на стадіоні спортивного комплексу Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ. Як і на обласних кубкових змаганнях, що відбулися 2 тижні тому, високими результатами відзначилися скороходи чоловіки. Знову з перших метрів серед лідерів на дистанції 5000 метрів
Бронзовий призер чемпіонату світу 2013 року у індивідуальних змаганнях і срібний призер світового чемпіонату у командних змаганнях скороходів на дистанції 50 кілометрів сумчанин Ігор Главан і випускник Інституту фізкультури педагогічного університету, один з лідерів молодіжної збірної скороходів України, майстер спорту Олег Свистун. На певній відстані від пари лідерів – майстри спорту міжнародного класу, випускники Інституту фізкультури Сергій Світличний, його наставник, учасник двох олімпіад Олексій Шелест і студент СумДУ Антон Радько. Гостра конкуренція сприяла тому, що усі вони показали результати значно вищі, аніж на кубкових змаганнях. Так Ігор Главан святкував перемогу, подолавши 5 тисяч метрів за 19 хвилин 24,4 секунди. Другим фінішував Олег Свистун 19,47,3, а замкнув трійку призерів Сергій Світличний 20 хвилин 9,7 секунди. У серії, яку у секторі для штовхання ядра продемонстрував зимовий чемпіон України і рекордсмен Сумщини, майстер спорту міжнародного класу, випускник сумського інфізкульту Ігор Мусієнко, три спроби з результатами за 18 метрів – 18-10, 18-07 і 18-12. Саме останній результат і приніс йому звання чемпіона Сумщини, хоча він значно поступається його кубковому досягненню – 18-71. І якщо у секторі для штовхання ядра у вихованця Дмитра Корнієнка гідних конкурентів не було, то у змаганнях дискоболів такий суперник знайшовся. А втім, випускник Інституту фізкультури Іван Поваляшко того дня був далеким від своєї кращої форми, показавши доволі посередній для себе результат – 50 метрів 74 сантиметри. Що ж до Мусієнка, то він у третій спробі метнув 2-кілограмовий диск на 56-62, а у двох інших мав результати 56-50 і 56-48, зробивши на чемпіонаті Сумщини переможний дубль. Міжнародний турнір з пляжного волейболу минулого вікенду відбувся у турецькому Мармара Ереглісі. Участь у ньому взяли дві пари сумчанок, які зустрілися у фіналі. Випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету Марина Гладун, дівоче прізвище Самодай, разом з Дариною Ковальовою святкували перемогу над парою Влада Фенько – Олена Болотнікова. Містечко Мангуш на Донеччині цими днями приймало чемпіонат України з жиму лежачі. Студентка Інституту фізкультури, чемпіонка світу серед юніорок, майстер спорту міжнародного класу Анна Рикун святкувала перемогу у вазі 57 кілограмів, показавши результат 110 кілограмів – це особистий рекорд вихованки заслуженого тренера України Андрія Красілова, яка, до речі, стала абсолютною чемпіонкою України незалежно від вагової категорії. Одним з асистентів новопризначеного головного тренера київського «Динамо» Мірчі Луческу став випускник Інституту фізкультури педагогічного університету 2006 року, заслужений майстер спорту Олег Гусів, який донедавна був асистентом головного тренера динамівської молодіжки. Разом з ним румунському фахівцю допомагатимуть ще один колишній гравець киян Огнін Вукоєвич, молдаванин Еміл Карас, італієць Дієго Лонго і Михайло Михайлов. Останній працюватиме з голкіперами, Лонго займатиметься фізичною підготовкою гравців, Вукоєвич буде опікуватися побудовою гри у середній лінії, а Гусів – налагодженням гри у атаці. За собою Луческо залишає оборону і контроль загального процесу підготовки команди. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!